Міка Ньютон крутіше за Леді Гагу та Бійонсі. В найпрестижнішому американському хіт-параді українська білявка випередила своїх іменитих колег. Позаду залишився навіть знаменитий гурт Лінкін Парк. За два дні ротації кліп Мікі передивились більше 300 000 американців. Лише легендарні Квіни і Адам Ламберт випереджають нашу красуню за кількістю шанувальників. Єдине, що засмучує Міку, так це невелика засуда, через яку співачка вимушена скасувати більшість заходів, пов'язаних з туром по Америці.